Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті, навколо нього станом на 1 травня в Україні. І, власне, у нас відбуваються активні зрушення по лінії фронту на кількох напрямках. Відразу ж таки українські війська, зокрема, провели успішну атаку і відновили позиції біля Ямполівки на Лиманському напрямку. Там просування близько кілометра. Росіяни явно не очікували такого удару на цьому відрізку фронту. І окупанти в той же час просуваються і далі на Покровському напрямку і вже захопили Керамік та Новокалинове, також просуваються далі до прилеглих населених пунктів, ну і пробують атакувати і на півдні Донеччини, зокрема біля Урожайного. Нові просування ворога були помічені і зафіксовані на карті. Будемо оглядати, як там ситуація може розвиватися. Це ділянка на захід від Вугледара. Складна ситуація у Роботиному. Росіяни декларують, що мало вже не захопили повністю село. Його постійно штурмують окупанти. Ну і ще одне явище, яке сьогодні обговоримо, як Росія перекидає свої літаки, свою авіацію трохи подалі від фронту. Причина цьому – регулярні удари по авіабазах у Криму та на інших українських окупованих територіях. На початку нашого випуску, як завжди, нагадую про лайки під відео, вподобайки, коментарі під відео. Бачу, що активність є і це дуже тішить. Не забудьте і сьогодні цього разу поставити такий значок під відео і написати свій коментар з приводу почутого і побаченого. Все це дуже нам допомагає на YouTube працювати. І нагадую також про наш збір, який, я сподіваюся, ми сьогодні закриємо. Вчора більше половини суми було зібрано. Ми збираємо на дрони звичайні мавіки для штурмовиків 67-ї окремої механізованої бригади. Йде мова про перший окремий штурмовий батальйон імені Героя України Дмитра Коцюбайла «Давінчі». Це якраз військові, які воювали з «Давінчі» від часу створення цього батальйону. І рота вогневої підтримки батальйону цього бойового штурмового просить саме допомогти їм щодо придбання, у придбанні трьох квадрокоптерів DJI Mavic 3 Classic і батарей до них, запасних батарей. Тому от збираємо 270 тисяч гривень на цю мету. Вчора ми доволі активно донатили. Ви, тобто наші глядачі, активно донатили, за що кожному із вас честь, хвала і величезна подяка і від наших військових, і від мене особисто. Сьогодні залишається завдання закрити цей збір. Ви бачите тут усі реквізити, а є ще QR-код, за яким можна перейти безпосередньо на цю сторіночку і задонатити зараз зі смартфона. Закликаю вас зробити це, долучитися кожен, якою сумою може. Ми разом збираємо саме силами аудиторії оглядів карти бойових дій. І вірю в те, що ми сьогодні зможемо цей збір уже до кінця закрити. Дякую, знову ж таки, принагідно кожному нашому глядачеві за те, що долучаєтесь і допомагаєте. Ну, а далі вже до карти. Будемо рухатися, пересуватися. І спочатку поговоримо про території на болотах. Є у нас сьогодні приємні новини зранку. Є і неприємні, звичайно, і погані новини, такі як обстріли Одеси, яку вдруге за останні дні балістикою обстріляли і знову загинули люди. Просто кошмар те, що відбувається із Харковом, із Одесою в останні дні. От застосування касетних боєприпасів і так далі. Це жахливо. Це жахливо і треба посилювати наші системи ППО, аби Одесу і Харків захистити. В той же час українські спеціальні підрозділи та служби працюють над тим, аби бити по російських спеціальних об'єктах. Знову ж таки, перепрошую за тавтологію і каламбурчик. От у Рязані удар відбувся, знову ж таки, по нафтопереробному заводу Рязанському. І ви бачите по карті, що відстань, яку подолали наші дрони, а це дрони були головного управління розвідки, їхніх підрозділів, ця відстань становить приблизно 500 кілометрів до Рязані, якщо міряти от від наших, скажімо так, північних областей, територій, від Сумщини, зокрема. І якраз наші джерела 24-го каналу ГУР повідомили про те, що їхня операція була успішною, і в ніч на 1 травня безпілотники ГУР Міноборони України влучили військову ціль у Рязані. Називають це саме військовою ціллю наші розвідники. Ну і зрештою мають рацію, бо росіяни використовують ці паливно-мастильні матеріали, бензин, інше пальне,
як для постачання в армію, так і на експорт продають, а з грошей, які виручають з валютної виручки, от вже фінансують свою війну у Кремлі. Тому такі НПЗ потрібно виводити з ладу, і бачимо, що українські дрони долетіли до цього нафтопереробного заводу, влучили, очевидно, в установку із переробки нафти, і є там значні пошкодження, як повідомляють у наших відповідних службах. А от ще було уражено так само інший об'єкт у Воронезькій області, це теж був НПЗ. Там наслідки уточнюються, ну, зокрема, наші джерела поки що не впевнені, наскільки успішною була та атака, уточнюють, але дрони теж там долітали і до НПЗ у Воронезькій області. Щодо Рязанського нафтопереробного заводу, то він належить компанії «Роснефть» Сєчина, наближеного до Путіна. Так, такого припутінського олігарха, і переважно вони експортували свою продукцію. Ну, але, можливо, за останні роки щось змінилося, і на фронт, очевидно, теж постачають і паливо, і інші матеріали. Там і дизель, і бензин виробляли, і інші нафтопродукти. Ну, і на півночі України, от вже в Сумській області, працюють так само сили спеціальних операцій, і працюють по прилеглих до України територіях Росії прикордонних. Там на межі з Сумщиною було знищено два російських ЗРК «Бук», і знищено теж їх дронами було. Ми можемо зараз побачити, як все це виглядало. Є кадри об'єктивної, скажімо так, об'єктивного контролю, фіксації цих подій. От у силах спеціальних операцій оприлюднили момент ураження, ушкодження дронами ударними цих ЗРК «Буків». Ну, техніка делікатна, очевидно, після таких вибухів ці «Буки», навіть якщо не здетонував БК, самі ракети, які на них, можливо, були у цей момент, все одно ці ЗРК вже в неробочому стані, їх, принаймні, доведеться довго росіянам ремонтувати. Ну, а що стосується безпосередньо вже подій на лінії вогневого зіткнення, бойового зіткнення, то ми бачимо, що в районі, власне, Куп'янська і Сватового у нас продовжуються бойові зіткнення, сутички і бої в районі Кислівки і Котлярівки. Однак по карті нічого за останній час тут не змінилося, і ситуація без жодних змін, як повідомляють про неї автори проекту Deep State, але пишуть про активні бойові дії на цьому відрізку фронту. Поки що не активізувалася аж настільки інша ділянка південніше Табаєвки, от в районі Крохмального, Новоселівського, Берестового і Стельмахівки, але за всіма прогнозами, той же Машовець про це пише, інші глядачі, і тут росіяни мають намір активізуватися і пробувати із двох цих флангів, з двох відрізків рухатися в бік ріки Оскіл. Поки що ця операція не вступила в свою вирішальну фазу, можливо, поки немає достатньої кількості ресурсів. Знаємо, що росіяни дуже активно переміщують свої резерви зараз по лінії фронту і, зокрема, на Куп'янщину теж перекидають цілком боєздатні підрозділи. Що стосується трохи південнішої ділянки, це Лиманський напрямок, це Терни-Ямполівка, то тут у нас є добрі новини. От ви бачите цей блакитний такий виступ на лінії бойового зіткнення. Він сформувався на карті буквально за минулий день, з'явився, принаймні, на карті, і відображає він атаку, успішну атаку українських сил на цьому відрізку фронту. Йде мова про бійців 23-го окремого батальйону, стрілецького батальйону 63-ї окремої механізованої бригади, які провели успішну атакуючу наступальну операцію тактичну на цьому напрямку, і під час штурмових дій вибили росіян на південний схід від Ямполівки, просунувшись при цьому приблизно на 900 метрів до кілометра, коротше кажучи, у східному напрямку, і захопивши позиції або відновивши наші позиції, так правильніше сказати, оскільки наші війська тут були, і це, по суті, їхні позиції, які у боях в районі Тернів і Ямполівки були раніше втрачені. Отже, ці позиції вдалося відновити і відкинути ворога ще фактично на кілометр від ріки Чорний Жеребець, Ямполівки, Тернів, де от ворог намагається якраз прорватися. Отже, попри всі ці потуги росіян
таки вийти на вказані села, Терни, Ямполівку, окупувати їх. Їм це не вдається. Більше того, вони пропускають ось такі удари у щелепу, що називається. І дійсно, ця наступальна операція в районі Ямполівки, на південний схід від Ямполівки, виявилася успішною і несподіваною для ворога. І це призвело до просування наших військ і відновлення наших позицій. Сподіваємося, що на цих позиціях вдасться надовго закріпитися нашим захисникам і ворога не пускати і далі на Лиманському напрямку, ну, на ті рубежі, де собі росіяни хотіли би опинитися, куди прорватися. Поруч, зовсім поруч, в лісах Серебрянського лісництва, в районі Діброви, Кузьминого, і тут вже на північ від Сіверського Донця, продовжується так само шалена і затята боротьба із окупантами. Тут і бригада Азов задіяна, і інша бригада Національної гвардії «Хартія», яка стримує ворога у цих лісах біля Діброви, штурмує ворожі позиції. І ось теж фрагменти відео, яке опублікували у бригаді «Хартія» із цього району, теж можемо вам показати. Тут є кадри, очевидно, різних часів. Є, бачимо, і зимові кадри. По суті, це, очевидно, або лютий, або ранній березень. Але специфіку боїв у Серебрянському лісництві це відео дуже добре передає. От, власне, окремі такі фрагменти можемо зараз побачити. Тут, в принципі, нічого не змінилося, і подібні бої точаться і зараз у цьому районі. Так само згадуємо коротко про Білогорівку, де, зокрема, 81-ша бригада не пускає ворога на Сіверському напрямку, і теж тут без змін у нас ситуація, як і на південнішому відрізку біля виїмки Роздолівки Веселого, де росіяни штурмували. Ми були дні, кожного дня згадували про ворожі атаки на цьому відрізку, але просунутися росіянам тут не вдалося. Ну, а далі до Часового Яру, перейдемо до Бахмутського району, ведення бойових дій. Тут загалом з нових кадрів, які з'явилися з цього напрямку, відбулася фіксація присутності ворога в районі якраз каналу Сіверський Донець-Донбас, де він перетинається, цей канал, із трасою Бахмут-Костянтинівка. Тут росіяни впритул підійшли до цього каналу, він є тут частково, скажімо так, забетонований чи в труби, скажімо, зашитий. Є ділянки, де не треба русло цього каналу форсувати, якось можна пішки перейти. От росіяни знають, що є такі ділянки, і намагаються до однієї з них підійти і тут перетнути цей рубіж. Але не вдається їм це зробити. Відео з дронів із цього району зафіксували присутність росіян впритул до цього каналу, однак там закріпитися ворогу не вдалося і відкидають з цих позицій росіян постійно оборонці Часового Яру і цього напрямку. Водночас пишуть наші захисники про те, що концентрація ворогів на Бахмутському напрямку зараз величезна, влазять повсюдно, накопичуються, і попереду дуже-дуже багато роботи, та й зараз багато роботи, аби ворога стримувати від штурмів на Часів Яр. Як виглядає Богданівка, село північніше Часового Яру, ми вчора бачили під час нашого огляду. Звідси росіяни і далі пробують на Калинівку рухатися і штурмувати. Однак по Бахмутському напрямку у нас за минулу добу, в принципі, ситуація не змінилася, що є добрим знаком того, що ворога вдається тут стримувати. Водночас пишуть наші військові, які воюють на Донеччині, про те, що, на їхню думку, необхідно зараз найбільше. І саме озброєння і обладнання для успішної оборони, зокрема, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін поділився коротко своїми міркуваннями. Пише він так, стосовно того, якого озброєння не вистачає у війську. Головна проблема на сьогоднішній день – це нестача не самої зброї, а снарядів, в першу чергу до артилерійських систем. Саме тому нам дуже складно втримувати наступ ворога, який постійно намагається здійснити прориви там на різних ділянках фронту. Ну, тут йде мова, зокрема, про Очеретине, Бердичі, Семенівку і ділянку, де 3-я штурмова тримала оборону, де росіяни за останній час просунулися. Через нестачу снарядів спочатку росіяни криють артою наші позиції, потім ворожа піхота має можливість до цих позицій підійти. На друге місце по важливості я би поставив броньовану техніку, яка необхідна для просування, логістики і забезпечення контратакуючих дій. Ми в 3-й окремій штурмовій, наприклад, дуже чекаємо на Бредлі. А Бредлі є у новому заявленому
пакеті допомоги для України з боку Сполучених Штатів. Отже, по Авдіївці, ну, по Покровському напрямку, фактично, у нас новини такі, що росіяни за минулу добу зуміли просунутися і закріпитися в районі Новокалинового і Кераміка. Про це просування ми вчора говорили, але на сьогодні ми бачимо, що карта змінилася до стоту так, як ми і прогнозували. На жаль, змінилася так. Тобто це були сумні прогнози. Насправді йде мова про цей відрізок між Очеретином і Кераміком. І ми бачимо, що дійсно на цю дорогу між цими вказаними населеними пунктами росіяни вийшли і закріпилися там, продовжуючи тиснути уже широким об'єднаним фронтом лінію бойового зіткнення на Архангельське, на населений пункт, який північніше село, яке північніше тут по карті розташоване. Ну і недалеко до Архангельського наразі ворог перебуває, йде мова про, ну, зокрема, 1,5 кілометра, грубо кажучи, з південного напрямку, а від Кераміка може ще і ближче. Отже, ну, на жаль, Керамік у нас теж має певні тут пагорби, висоти, які вже під окупантом, і звідси можна вести обстріли Архангельського, очевидно, дуже зручно. Тут, як на долоні, фактично, це все місцина, де село Архангельське розташоване для позицій ворога у Кераміку безпосередньо. Отже, за минулу добу тут росіяни просунулися до 1,5 кілометра і тепер тиснуть на Архангельське. Також у цьому районі, в районі Новоолександрівки, бої відбуваються. Це спроба росіян вже туди дійти від Очеретиного безпосередньо. Це щупальце, ця клешня, яка з Очеретиного тягнеться. Бачимо, що вона спрямована в бік саме Новоолександрівки. Ну, а з цього ж боку вони можуть із флангу на Архангельське заходити. То їм цей, по суті, плацдарм Очеретиного дозволяє рухатися в різних напрямках і, що називається, розширювати там свою присутність. Ну і також пишуть про те, що і від Соловйового пробують рухатися окупанти в різних напрямках, зокрема тут Новопокровське, поруч Сокіл, а тут із напрямком ще поки що не визначилися, скажімо так, росіяни. Їм вдалося захопити Бердич, і зараз вони вирівнюють тут лінію фронту, поки бої точаться в напрямку балки Самойлової. Ось така ситуація по району Кераміка, Очеретиного, Новобахмутівки, все, що на північний захід від Авдіївки лежить. І от зміни по карті ми бачимо, в принципі, прогнозовані ці зміни. Також на цьому ж напрямку, в цьому районі біля Очеретиного, поранення отримав український письменник Станіслав Асєєв. Про це новина, повідомлення з'явилося сьогодні від самого ж письменника, який написав, до речі, зараз покажемо, як Станіслав Асєєв виглядає вже у військовій, якраз у військовій уніформі. Асєєв відомий тим, що ще у 17-му році, він сам з Донеччини, ще в 17-му році він потрапив у полон до терористів ДНР, і фактично його там утримували, ну, приблизно 2 роки, скажімо так, до кінця 19-го року. Потім вдалося Станіслава Асєєва звільнити. І він написав книгу про окупацію Донеччини, про перебування у цьому, в цій катівні ДНРівській, книга «В ізоляції», а потім книга вийшла «Світлий шлях. Історія одного концтабору». І за ці праці, за ці тексти Станіслав Асєєв нагороджений, став лауреатом Шевченківської премії. Ну, окрім того, цей письменник добровольцем пішов зараз у Сили оборони і воював, зокрема, на Авдіївському напрямку. От, зокрема, Денис Казанський, журналіст, написав, що підрозділ Асєєва воює на найгарячішому напрямку під Очеретинем, і закликав Казанський тепер підтримати пораненого письменника, замовивши його щойно видану книгу «Мельхіоровий слон». Пошукайте в Гуглі, замовте, якщо ще не читали. Насправді дуже добрий, талановитий письменник український. Маємо підтримувати своїх митців, особливо тих,
які нас обороняють, які воюють. Зрештою, бачимо, що такі випадки не поодинокі. Є й поети. Сергій Жадан той же в бригаду «Хартія» вступив нещодавно. Є і кінорежисери Олег Сенцов, є і письменники у нашому війську. І Асеєв написав про себе сьогодні таке, про свою ситуацію. «Я живий, хоча за всіма законами фізики та ймовірності мав би померти. Позиції, на жаль, втрачені. Зараз у лікарні зі струсом мозку». Ну, очевидно, прилетіло щось важке по позиціях, по тому місцю, де перебували наші військові. Бажаємо нашому митцеві, нашому письменнику і добровольцеві, військовому Станіславу Асєєву міцного здоров'я і всім нам перемоги. Обов'язково ми з такими людьми переможемо, інакше ж ніяк. Ну, а далі рухаємося від цього району Авдіївського, скажімо так, Авдіївської оборони на Покровському напрямку на південь. Ми ще згадаємо про ділянку між Уменським і Нетайловим, де теж ворог намагається вирівняти лінію фронту в районі Яснобродівки, ну, між Нетайловим і Уменським, таку лінію намагаються росіяни провести і тут закріпитися. Теж ми про це вчора говорили, що ця ділянка може змінюватися і буде, очевидно, змінюватися в найближчий час. За останні дві доби змін тут не було, але сам цей виступ у полях, скажімо так, цю лінію оборони складно буде тримати довго, як і кишеню між Первомайським і Невельським, де теж можуть бути зміни найближчим часом. Поруч відбуваються бої на півдні Красногорівки. Тут тримають оборону наші навіть легендарні бригади, зокрема 80-ка красногорівці утримує оборону. Росіяни далі намагаються увірватися в центр Красногорівки. Наразі вони у промзоні присутні біля вогнетривкого заводу. Я читав також і їхні там зетівські канали про Красногорівку та інші райони. Ну, констатують вони, що поки що особливих успіхів немає, але пишуть, що продовжаються ожесточені бої в Красногорівці, і там намагаються, мовляв, розвинути якийсь успіх російські окупанти. Не вдається їм це робити. Загалом біля Мар'їнки у нас змін не було за минулу добу, а ситуацію з перспективами, що там може відбуватися, ми описували в наших попередніх оглядах. Стосовно району на захід від Вугледару, це так званий напрямок Велика Новосілка Старомайорське, Завітне бажання, ще Времівським виступом називають цей відрізок фронту, то тут бачимо, ну, сталося те, що теж було загалом проговорено нами, очікувано в районі Урожайного від Завітного бажання. Це сіра зона, доволі значна і обширна, зайнята тепер супротивником. Вдалося ближче до Урожайного підійти окупантам, і їхній наступ, ну, такий локального характеру, мав певний успіх. Ось ми бачимо, що загалом на північ від цієї річки Мокрі Яли вдалося окупантам просунутися більше, ну, приблизно на кілометр, пишуть про 700 метрів загалом оглядачі про просування за останній час, і зайняти лісосмуги вздовж дороги, яка від Завітного бажання йде на Урожайне. Якраз тут вони закріпилися якраз по цих лісосмугах, пробують зараз увійти на околиці Урожайного, але наразі їм це не вдається робити. В полях росіяни сидять на підступах до цього села. Ну і поруч у нас є ще один такий плацдарм біля Роботиного, де, ну, шалені бої, пекельні, точаться у межах самого вже знищеного села Роботине. Як виглядає Роботине, ми зараз можемо побачити. Це просто купа каміння, якогось брухту, руїн, цементу і так далі. Тобто жодної вцілілої будівлі, там якісь поодинокі 2-3 стіни видніються, які ще стоять поки що, які ще не знищені артилерійськими обстрілами, кабами і так далі. Росіяни постійно намагаються вриватися в Роботине з півдня від Новопрокопівки. Ну і зараз пишуть про те, що і завчора, за сьогодні противник здійснив низку атак в північному напрямку вздовж вулиць Сільської і Молодіжної. Вулицями це вже дуже умовно можна назвати. Ми ж бачимо, як Роботине виглядає в реальності.
І ЗСУ загалом вдалося відбити всі атаки, не давши противнику закріпитися. Самі росіяни теж пишуть про те, що, ну, зокрема, Воргон, Зопєгова, що в Роботиному сильно ситуація не помінялася, не змінилася. І загалом не йде мова про контроль над цим населеним пунктом з боку російських якраз окупантів. Хоча деякі канали їхньої пропаганди вже там вчора заявляли про окупацію Роботиного. Підставою стало те, що на якісь там рубежі в Роботиному, десь приблизно в районі сірої зони, десь, можливо, якраз де зелена зона починається, от росіяни увірвалися і там встановили над руїнами свій цей аквафреш і звідти дременули чим швидше. Ми, зрештою, показували скріншоти із тих відео в попередніх наших випусках. Потім, ну що відбулося? Відбувся артилерійський удар наших військ по тих позиціях. Ворог покинув цей район Роботиного. Ну, аквафреш потім, очевидно, теж забрали, зачистили. Ну, але тих кадрів було достатньо для пропаганди російської, аби брехати, що Роботине повністю окуповане. От така у нас ситуація по південній частині фронту, зокрема у Запорізькій області. Стосовно якраз Херсонщини, то у нас якихось нових принципових повідомлень немає. Зараз йде боротьба за острів Нестрига біля Велетенського. Про ту ситуацію, яка склалася навколо цього острова, ми вчора говорили, коли пішла заява від нашого генштабу, що острів звільнено. Сирський про це так само заявив. І росіяни кинулися його відразу ж таки відбивати. Закидають туди десантні групи, скидають бомби, обстрілюють острів. Коротше, там складна ситуація, протистояння навколо цих плавнів дніпровських, воно триває. Ну, а на лівому березі залишається наш плацдарм і в районі там Олешок, і вище козачі лагері, і Кринки. Ще про авіацію буквально декілька слів. З'явилося відео від данців, від данського міністерства оборони, того, як готуються наші льотчики та інженери працювати з F-16. Цікавий такий репортаж коротенький з'явився, хвалять вони там літаки F-16, модернізовані їхні версії. Ну і данці регулярно звітують про те, що продовжується або вже й завершується навчання наших військових на F-16. Сьогодні усіх збаламутила заява речника повітряних сил Іллі Євлаша, який відповів на таке провокативне питання журналістів одного із телеканалів про те, коли нарешті там вже F-16 будуть, зорієнтуйте, будь ласка, громадян, коли їх передадуть. Далі таке прохання, зорієнтуйте громадян, коли будуть F-16. Воно недоречне, недолуге, абсолютно. Ніхто там не зобов'язаний у повітряних силах звітувати про дні і дати, коли в нас будуть F-16, і це шкодить навпаки, це дає ворогу додаткову інформацію. І таке враження, що деякі телеведучі, журналісти не доганяють, що таких питань, ну, взагалі навіть озвучувати не треба, це непристойно, це свідчить про низьку кваліфікацію самого телеведучого і журналіста, який таке питає, скажімо так. Ну і Євлаш так саркастично відповів, що після Паски будуть літаки, це все відразу ж понеслося в заголовки, там всяка труха, телеграм-канали понесли. Ну і довелося пояснювати, що це був, ну, жарт, такий сарказм. По-перше, не розумієте, що таких питань не можна ставити, потім не розумієте, що відповідь була насправді жартівливою і несерйозною. Ну, не менше з тим, зрозуміло, що після Паски F-16 будуть, але не на наступний день після Великодня, а трохи згодом. Ну і бачимо ми на кадрах від якраз данських наших партнерів, що триває і завершується навчання наших військових льотчиків, авіаторів на цих літаках. Росія тим часом перекидає свої літаки подалі від фронту. Пише про це в деталях Костянтин Машовець. Пише він про те, що зараз командування супротивника почало процес відтягування частини своєї саме оперативно-тактичної авіації, армійської авіації з передових авіабаз, і включно з оперативними аеродромами підскоку, так званими, які поруч із українським кордоном або на окупованих територіях зосереджені, і відтягують вони ці літаки на авіабази і гелікоптери, теж ударні, на авіабази, які розташовані в оперативній глибині, вже на російській часто території. Це
все одно дозволить виконувати польоти бойової авіації, застосування їхні, виконання бойових завдань, ну, але трошки збільшить, так би мовити, логістичне плече, час підльоту і тому подібні речі. Але змушені були росіяни вдатися до таких дій через оцінку російським командуванням реальних загроз, які несуть зараз удари, регулярні удари по авіабазах і удари БПЛА, і ракетами як в Криму, так і на півдні України в тимчасово окупованих районах, так і навіть на російських територіях. Ми пам'ятаємо, що в Краснодарському краї по авіабазі Кущевська було завдано результативного удару з нашого боку, і росіяни зарухалися, перекинули ще далі свої літаки, ті, які вціліли, і гелікоптери. Взагалі, Машовець в деталях пише, куди що перебазували, там прямо поштучно рахує кожен літак. Ну, наприклад, 8 штурмовиків типу Су-25 перекинули з авіабази Таганрог на авіабазу Будьоновськ. 4 винищувачі типу МіГ-31БМ з авіабази Приморсько-Ахтарськ на авіабазу Приволське. І так далі. Там деякі кримські авіабази згадуються. Загалом, всіх не будемо перечислювати, але процес зрозумів. І підсумок той, що за останній час на передових авіабазах ворога змінилася кількість одиниць бойової спеціальної авіації з 303 до 280. Скажімо так, понад 20 одиниць було переміщено далі на віддалені бази, ну але це навіть не більшість тих літаків, які там базуються. Ще бачимо, є по чому стріляти, по яких цілях запускати ракети «Атакамс», зокрема, чи ударні дрони. От по Джанкою за останній час було 2 удари, от в ніч на вівторок вже підтверджено, що було завдано ще одного удару «Атакамсами». Росіяни пишуть в своїх телеграм-каналах про поранених військових, які обслуговували цей аеродром Джанкої. Але точні наслідки до кінця невідомі. Загалом по Криму, як ми знаємо, вчора прилітало і в районі Сімферополя, і Гвардійського. Навіть про Мистерханку згадували в західній частині Криму, як про місце, куди прилетіли ракети. Ну, але все це поки що оповито туманом, недоговорення, замовчування, скажімо так, з боку Росії, туманом пропаганди. Тому треба чекати на нормальні супутникові знімки, аби щось хоча б приблизно довідатися, наскільки ці удари були влучними і ефективними. Друзі, на цьому сьогодні завершуємо наш огляд. Я нагадую, знову ж таки, про вподобайки, коментарі. Не забудьте про це. І завтра обов'язково побачимося в новому огляді карти бойових дій.